Ще одне ДТП із потерпілими трапилося 8 січня у селі Магала. Під час аварії травмувалися троє дітей та жінка, яка керувала автівкою. Найменший потерпілий – 2 роки. За попередньою інформацією, 29-річна місцева жителька не впоралася з керуванням і допустила перекидання транспортного засобу в кювет. Відтак травми отримала водійка та її 2-річна донька, а також 2 хлопців – 15 та 16 років. Медики госпіталізували потерпілих із травмами різного ступеню тяжкості.